чули, тому вискочили на вулицю, брякіт стекла. І всі були сполошені, дуже налякані. У мене є дітки тут такі, які теж повискакували, знаєте, ну, тремтіли. Люди тремтять, тому що це дуже неприємна ситуація. Дякувати нашим братам, які нас так питаються, хочуть нас, я не знаю, що вони від нас хочуть. Краще б навели у себе порядок.